Надія Савченка прибула до Дніпра. Говорила мало та коротко. Давався в знаки зірваний у Львові голос. Економічна та політична ситуація в Україні – так була заявлена тема її прес-конференції. Натомість Савченко та її колега по партії презентували свою кандидатку в народні депутати України від 27-го округу та озвучили політичну програму «Батьківщини». Багато говорили і про обороноздатність країни. Єдина зброя, яка нам дійсно потрібна, це зброя захисту, ту зброю, від якої Україна відмовилася, роззброївшись ядерно, ми відмовилися від досить сильної стратегічної зброї. Нам зараз потрібен те, що називається зонтик НАТО, нам потрібне ППО. І в нас не буде достатньо авіації, ми не зможемо її зробити самі. Але танки, БТРи, автоматів у нас вистачає, патрони, набої, ми більшість можемо зробити в Україні. Українська льотчиця зізналася, часто-густо ЗМІ перекручують її слова, тому вона з підозрою ставиться до будь-якого джерела інформації. Не дивлячись на це, Надія Савченко відповіла на безліч питань від журналістів. Одне з них стосувалося ставлення до ЛГБТ-спільноти. Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь була ця проблема такою гострою, поки про неї не почали говорити. Мені здається, що іноді роблять щось, щоб відволікти увагу від того, що більш важливе. Тому я вважаю, що дійсно на часі можливо інші питання. Але я абсолютно спокійно сприймала і сприймаю і надалі вибір кожної людини індивідуальний.